8 ранку – початок реєстрації. До однієї з пожежно-рятувальних частин Хмельницького завітали представники всіх силових структур області. Рятувальники, поліцейські, прикордонники, нацгвардійці замість службової форми – у спортивному одязі та з велосипедами. Поліцейський Тарас Чукань розповідає, на велосипеді їздить рідко, але займається бігом на середні та довгі дистанції. Це прогулка так, по місту, ранкова. Рятувальник Андрій Білик говорить, він та його колеги з ДСНС відразу зголосились взяти участь у велопробігу. Ми йдемо до перемоги і тільки до перемоги, тому ми хочемо перевірити себе для того, щоб тримати себе в формі завжди. І таким ще велозабігом ми хочемо допомогти Збройним силам України. Відстань, яку здолають учасники велопробігу – 26 кілометрів. Представниця Нацгвардії Яна каже, для неї така поїздка велосипедом не складе труднощів. Я кожного ранку їжджу на роботу велосипедом. 13 кілометрів вранці і назад. Ми маємо допомагати нашим Збройним силам України. Це ж благодійний внесок ми вносимо і спорт – це здоров'я. Сьогоднішній забіг благодійний, тому тут немає переможців. Всіх учасників після завершення нагороджуватимуть медалями. Колону веде керівник Хмельницького велоклубу «Поділля» Олександр Галкін. Погода сьогодні сприяє, не спекотно, трішечки дощик зранку прийшов, волого, але свіжість, вона додасть сили учасникам подолати. Ну, дистанція не дуже велика для велосипедистів. Благодійні велопробіги зі збором коштів для Збройних сил Державна служба з надзвичайних ситуацій сьогодні проводить по всій Україні, говорить заступник начальника головного управління області Андрій Козак. Зібрати небайдужих хмельничан, небайдужих наших співробітників, силових структур, які не словом, а ділом можуть долучитися до благодійної мети – це допомогти Збройним силам України. Допомогти Збройним силам України якнайшвидше наблизити нашу перемогу. На старт велосипедисти виїжджають якраз на початок сильного дощу. Загалом до благодійного велопробігу долучилось 96 учасників. Зібрали 70 тисяч 550 гривень. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.